Ось і настав день, який ми всі так довго-довго чекали. Ми дуже вас раді бачити, вас на цьому чудовому святі, присвяченому відкриттю, відновленому об'єкту дошкільного навчального закладу «Курочка Ряба» села Стернобабель. Присутні поважні гості. Отець Олег, настоятель ведення в храм Пресвятої Богородиці села Стернобабель. Отець Мирослав, настоятель храму Івана Хрестителя села Стернобабель. Директор Львівського регіонального представництва УФСІ, Українського фонду соціальних інвестицій, Шиєр Сергій Федорович. Заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Вільшинська Мар'яна Богданівна. Голова районної державної адміністрації Мороз Петро Степанович. Голова районної ради Буської райдержадміністрації Замроз Володимир Степанович. Районної ради. Районної ради. Перепрошую. Директор Львівського обласного центру зайнятості Барилюк Василь Несторович. І сільський голова. Ні, голова Стернобабської сільської ради Вениченко Ірина Петрівна і виконуючий обов'язки керівника відділу освіти Буської райдержадміністрації Миколайчук Іван Тарасович. Тож вам всі, людорогих, радісно зустрічаємо. Хліб священий лежить на руках, в ньому запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столах, і як сонце сіяє над світом. Просимо від щирого серця прийняти від нас хліб у вигляді коровай. Від наших найменших, нашого села, від нашої громади. Для відкриття об'єкту завжди є такий звичай перерізання стрічки. Для перерізання символічної стрічки запрошуємо наших шановних гостей. Запрошуємо отця Олега та отця Мирослава освятити нашу будівлю. Просимо. Шановні гості, дорогі жителі села Стернобабель, ім'я отця і сина, і святого Духа мій. Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі, сьогодні ми зібралися тут, щоб освятити новозбудовану котельню у нашому селі. Як сказано у Псалмі 127-му, каже Господь, коли Господь не збудує дому цього, даремно трудяться його будівничі. Коли Господь не охоронить міста цього, даремно пильнує його сторож. І сьогодні ми прийшли на цю подію торжественно, щоб просити Господа Бога, щоб Господь поблагословив цей об'єкт працівників того дошкільного закладу, щоб Господь так само їх беріг, допомагав їм у всьому, щоб вони мали приємність працювати тут і були щасливі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Благословений, прославлений з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Хочу вам вручити ось цю невелику ікону ангела-хоронителя, щоб вона була в тому новозбудованому об'єкті, щоб оберігав від усякого зла, бо завжди є присутній людський
щоб ангел-охоронець часом стримував руку працівника, а часом її направляв на те, що є потрібно. Прошу. А меценатам хочу сказати таку невелику розповідь. Один багатий чоловік в сні побачив видіння, коли ангел-хоронитель його веде дорогою через Царство Небесне і показує оселі кожного, кому є готовий. І коли проходить цей чоловік, бачить гарний, прикрашений будинок і каже, чий це будинок? І ангел відповідає, слуги твого. І цей чоловік каже, якщо мій слуга має такий будинок, то напевно мій є кращий, більший, просторніший. І ангел заводить його в вузеньку вуличку і показує йому маленьку хатинку. І каже, ось це є твій будинок. І тоді цей чоловік збудився із свого сну і каже, мій слуга собі на землі збудував такий дім, а я маю такі можливості, чи не можу я для себе збудувати ще краще. І ви своїм прикладом будуєте цей будинок на небесах для себе, для своєї родини. Бо ми всі на землі є тимчасово. І рано чи пізно прийде той час, коли ми переселимося до вічності. Тому дай Боже вам насамперед доброго здоров'я, сили, щоб ви ще не один об'єкт сотворили на нашій багатостраждальній українській землі. Сьогодні ми хочемо показати, яке в нас гарне село, які в нас гарні покоління. Від самого маленького дитячого садочка, продовжуючи школи, і до самих старших і поважних дітей. Ми постараємося на нашому святі об'єднати і показати, які вони у нас всі гарні і красиві, і талановиті. Вишиту сорочку і збирай
регіонального представництва у всіх Українського фонду соціальних інвестицій Шиєрку Сергію Федоровичу. Просимо. Шановні отці, шановні друзі, сьогодні ми зібрались тут для того, щоб такий ось теплий, будемо казати, атмосфері зустріти і відкрити цей дитячий заклад. Ви знаєте, дуже велика радість у мене, коли ми говоримо про те, що в Буському районі впроваджувало 7 мікропроєктів, і 6 з них – це дитячі заклади. Бо іноді буває, знаєте як, ми кажемо все краще дітям, а потім робимо Бог на що, тільки не для дітей. Все почалося з того, що у Львівській області була створена обласна спостережна рада, і після цього ми прийняли програми 4 районів Львівської області. І Буський район в тому числі. У області, за те, що вони підтримали цю програму, вони дали 10% з 20 на співфінансування. Я дуже вдячний керівництву району за те, що було прийнято рішення на сесії і потім впроваджено співфінансування від району. Я дуже вдячний тим, хто допомагав ще фінансувати, а це спиртзавод, який теж надав гроші на співфінансування. І тому я дякую тим, хто допоміг зробити так, щоб цей проєкт впроваджувався. Дуже активну участь в час впровадження цього мікропроєкту приймали Кичубчак Надія Володимирівна, завідуюча дитячим садочком. І я хочу вручити цю подяку, побажати здоров'я, успіхів в вихованні дітей. Тут були президенти, прем'єри, були обійні спілкувати. Ви знаєте, що ви знаєте, що Вінниченко Ірині Петрівні, Сторонебабському сільському голові. Скажу як педагог в минулому, що
від вихователів залежить те, якими діти будуть рости далі. Ми бажаємо вихователям мудрих дітей, ми бажаємо батькам розумних і мудрих дітей, ми бажаємо, щоб ви ними гордилися і щоб ви гордилися тим, що ви українці, що ви мешканці власне Львівської області. Ми бажаємо владі, щоб мешканці вас любили, а для того ви мусите це заслужити. Я бажаю всім Божого благословення, Божої ласки і всіх земних благ. Дякую.
Якщо ми не виходимо з цієї ситуації, не маючи грошей, то стояло питання про, можливо, закриття чи якісь інші заходи тих закладів. Але, як сьогодні отець говорив, що є люди, які приклалися фінансово до будівництва, є люди, які молитвою приклалися. То влада в районі була одна з тих, хто молилася, і, напевно, ті, хто працює в тих закладах, вони молилися до Бога. І тут нам на голову падає, чи може в руки, чи під ноги нам падає такий фонд. І перший об'єкт, який були, то я сказав, то є Сторони Баби. Сторони Баби вже є проєкт, і ми хочемо роз'єднати два заклади. Котельня окрема в школі, окрема котельня в садочку. Thank you.
звільниця голові Стернебабської сільської ради Венеченко Ірини Петрівни. Чесні отці, шановні гості, дорога громада, сьогодні у нас важливий день. Особливо важливий він для дошкільного навчального закладу, але адже сьогоднішнього дня наш заклад стає енергетично незалежним, що є особливо важливим для сьогодення. Ми хочемо подякувати всім, хто долучився до нашого проєкту. Це є основним проєктом у нас було реконструкція системи опалення та будівництво нової паливної. Також ми хочемо висловити велику подяку спонсорам, меценатам, всім, хто долучився. Адже дошкільний вік – це є вік формування кожної особистості, де закладається основи здоров'я та вкладається для розвитку людини, дитини. Також ми хочемо всім подякувати, побажати міцного здоров'я, творчих успіхів, благополуччя, достатку. Україно! Українському фонду соціальних інвестицій за надання інвестицій для розвитку громади села у форматі мікропроекту «Покращення умов надання послуг дошкільної освіти для громади села Стернебаби». Ні, ви завчасно. Виходьте з тим подарунком. Дошкільний навчальний заклад Курицька Ряба села Стернебаби висловлює подяку Данченко Наталі Анатоліївні, консультанту УСІ, за професійне спрямування, навчання, підтримку та допомогу у впровадженні мікропроекту. Дякую. Ну і, звичайно, щоб швидше було, я зачитаю простіше. Бобику Роману Івановичу, консультанту УФСІ за допомогою у впровадженні мікропроекту. Так, дошкільний навчальний заклад Курицька Ряба висловлює подяку Маковецькому Віктору Борисовичу, директору педофірми «Метрополіс». Дідову Володимиру Васильовичу. Ми їм передамо. Дякую. Дошкільний навчальний заклад Курицька Ряба села Стернебаби Буського району Львівської області нагороджує Ядковського Дмитра Олександровича за спонсорську допомогу у впровадженні мікропроекту у форматі дошкільного навчання. Спонсорам Лучечку Юрію Михайловичу, Ларисецькому Андрію Іванівичу, Позирай Наталії Богданівні, Поляревичку Оксані Васильівні, є пані Оксано,
Гладишевській Богдані Йосипівні, Спині Марії Федоровні. Оксані, давай. Так, для Юрі. Гладишевський Богуляри Миколаївні. Тому що, ну, бачите, навіть і глибинки, такі таланти. Давайте ми попробуємо. Сьогодні не є присутні, але ми йому зв'язком передамо грамоту Сосницькому Віталію Володимировичу, фундатору соціально-культурного комплексу села, за вагомий внесок у розвиток майбутніх поколінь. Ну і Волиговському Володимиру Филипповичу так само за таку гарну роботу 20 років тому, за вагомий внесок у розвиток майбутніх поколінь.